Так, добрий день, наші шановні і любі. Значить, у нас сьогодні останнє практичне заняття в цьому семестрі, записуємо номер 15. Ну, на контрольній роботі його не буде, воно моє улюблене, тому що його нема на контрольній роботі, а ще улюблене, тому що матеріал цього практичного заняття, він дуже часто, ну, буває потрібний в житті, мається на увазі в математичному житті, коли там щось намагаєте обчислити і так далі, то це можна робити, використовуючи саме ось це практичне заняття. Так, я відео виключаю. Включаю демонстрацію екрана. Значить, у нас практичне номер 15. Алгебра многочленів. Значить, це у нас на кону 8 задач. І працюємо. Так, перша задача. Значить, розділити зостачу многочлен f від x на двочлен і обчислити значення f від x нульову. Значить, можна робити ділення, використовувати, робити стовпчик ділення, так? В школі в 11 класі, я знаю, це робиться, але так, будемо нагадувати ділення в стовпчик, чи як робити в стовпчик? Оксана Валентинівна. Я тут, нагадати, кажу. Я сказала, не треба, потім вирішила, що треба нагадати. Ну, давайте, так. Да. Значить, стовпчик, воно виглядає ось таким чином. Я на цьому ж прикладі ось і зараз покажу. Значить, якщо ми ділимо, значить, х четвертому мінус 3х квадрат плюс, вибачте, не квадрат, а куб, плюс 6х квадрат мінус 10х плюс 16 ділимо на х мінус 4. Х мінус 4, так? Да? Значить, ну, ми маємо що? На що треба помножити оцей х, щоб отримати х в четвертому? На х куб, так? Да? Ось множимо на х куб. Тепер множимо х мінус 4 на х куб. Це ми отримуємо х в четвертому мінус 4х куб. Ставимо знак мінус і віднімаємо. Да? Значить, що у нас виходить? Значить, мінус 3х куб плюс 4х куб виходить х куб плюс 6х квадрат зносимо. Да? Тепер наскільки треба помножити х, щоб отримати х куб? На х квадрат. Да? Значить, плюс х квадрат. Значить, маємо тут х куб мінус 4х квадрат. Мінус, так. Значить, тут у нас буде 10х квадрат і мінус 10х зносимо. Тепер, наскільки треба помножити х, щоб отримати 10х квадрат? На 10х плюс 10х. Так, значить, маємо 10х квадрат мінус 40х. А ще ми маємо скільки? Це виходить 30. Ні. Чого це не? Мінус на мінус. Плюс... Так, мінус, так, 30. 30х плюс 16. І тепер наскільки треба помножити їх, щоб отримати 30х? На 30 плюс 30. Значить, маємо 30х мінус 120 та ще мінус, залишається остача 136. Ось це можна робити, це спосіб ділення в стовпчик, він певним чином універсальний, ми можемо ділити будь-який многочлен на будь-який інший многочлен, остача отримала 136. Але, як бачите, ми це робили довго у тому плані, що поки написали, поки подивились і так далі. А от схема Горнера дозволяє це робити легко, швидко, ділення на двочлен. І так, ну,
відповідь дивимось, що все буде так само. Значить, звертаю вашу увагу, в схемі Горнера я просто от одразу покажу, поки не вийде. От коефіцієнт білі х кубі одиниця, ось це ця одиниця. Коефіцієнт білі х квадрат одиниця, це ось ця одиниця. Коефіцієнт 10 білі х-а, це ось це 10. Вільний член 30, ось він 30. І наша остача 136, ось вона в квадратику 136. Так. Аж це те, що ми отримали. Так, тепер я можу це очищувати, правильно? Так, так. І тепер схема Горнера, також я покажу в динаміці для того, щоб розуміти, як вона працює. І так, виписуємо коефіцієнти для степенів, але не забуваємо, що ці степені мають бути за підряд. Тобто, якщо якогось члена немає, наприклад, якби не було х квадрат, то ми б написали б нуль. Ну, це зрозуміло, так. Да, і виписуємо, значить, старший коефіцієнт одиниця, білі х четвертому, білі х кубі мінус 3, білі х квадрат 6, білі х-а мінус 10, і вільний член у нас виходить 16. Тепер ось тут ми пишемо наше х нульове, що це 4. І так. Тепер правило просте. Старший коефіцієнт, просто саме перший коефіцієнт зносимо, одиниця. Тепер 4 помножити на 1. Це буде 4. І мінус 3 додаємо оцей. Буде 1. 4 помножити на 1. Це буде 4. І додаємо 6. Це буде 10. 4 на 10. 40. І оце мінус 10 буде 30. І 4 на 30 – це буде 120. І плюс 16 – маємо 136. І оце 136 – це наша остача. І за теоремою Безу це і є значення многочлена в точці 4. Це буде f від 4. А оці коефіцієнти 1, 1, 10 і 30 – це якраз і будуть коефіцієнти в неповній частці. Mm-hmm. От. Я можу очищувати тут, так? Так. 1 перед х 4, так? Да. Тепер дивимося, значить, щось воно розписано тут, як ми маємо робити. Значить, 4, одиниця перша, старший коефіцієнт зноситься, 4 на 1, і додаємо ще мінус 3, отримали, так? Да? Угу. Ось це все. І ось наше f від x це дорівнює x мінус 4. Звертаю вашу увагу, що саме x мінус x нульове. Я думаю, зі школи всі до цього звикли. Угу. І ось наша неповна частка і наша остача. І знову ж таки, за теоремою Безу, ось маємо, що f від 4 дорівнює 136. Значить, це схема Горнера. Тепер далі. Розклад многочлена по степенях. Так, от як би його запам'ятати, я теж хотів би показати в динаміці, для того, щоб це було трошки цікавіше. Так. Ну, давайте 3, 19, 40, 24, 2. А, там ще мінуси. 3 мінус 19, 40. 40 мінус 24 мінус 2. 3 мінус 19 плюс 40 мінус 24 плюс 2. Зараз ми зробимо. Так ви напишіть, а потім скрольте вниз. Подивимось. 3 мінус 19. 19. Так, ну зараз. 24. Посмотрим. Плюс 40 мінус 24 плюс 2. Плюс 40 мінус 24. Плюс 40 мінус 24. Значить, 40 мінус 24 і 2. Мінус 2. Мінус 2, так? Да? Ну, зараз подивимось. Да, да. Чого мені? Ні.
А, мінус 2, да, мінус 2. Мінус 2 і мінус 2, і там буде х мінус 2. Х мінус, тут мінус 2, а ми ділимо на х мінус 2, значить, ось тут ми зносимо двійку. І так, розклад многочлена f від x по степенях х мінус 2. Значить, схема Горна розпочинається з того, що оцей старший зносимо. 3. 2 помножити на 3 – 6, і мінус 19 – це буде 6 мінус 19 – це буде мінус 13. 2 на мінус 13 – це буде мінус 26 плюс 40 – це буде 14. 2 на 14 – 28 мінус 24 – це буде 4. 2 на 4 – 8, і мінус 2 – буде 6. І обвели в квадратик. Це перший наш коефіцієнт. Ми вже до нього не втручаємося. Тепер далі. Наступний крок який? Алгоритма, ми знову пишемо двійку і тепер же працюємо з оцим рядком новим, який ми виписали там, де стоїть у нас квадратик. Трійку знесли, 2 на 3 – 6, і мінус 13 – це буде мінус 7. 2 на мінус 7 – мінус 14, плюс 14 – 0. 2 на 0 – це буде скільки? 0 плюс 4 – це буде 4. Все, обвели. Знову продовжуємо. Двійку внесли, да? Наше тепер 2 продовжимо, тому що по степенях 2, да? Наше 3 знесли, 2 на 3 – 6, і мінус 7 – це буде мінус 1. 2 на мінус 1 – мінус 2 плюс 0 – буде мінус 2. Зробили. Тепер знову 2, 3 знесли, 2 на 3 буде скільки? 6, і мінус 1 буде 5. І тепер знову продовжимо 2, 3 знесли, і її вже ввели в квадратик. Значить, наш многочлен f від x, f від x має вигляд 3 помножити на x мінус 2. Це у нас був множичний якого степеню? 1, 2, 3, 4, да? Четвертого степеня, правильно? Так. 3 на х мінус 2 в четвертому, плюс 5 на х мінус 2 в третьому, мінус 2 на х мінус 2 в квадраті, плюс 4 на х мінус 2 і плюс 6. Ось ми розклали наш многочлен f від x по степенях х мінус 2. Значить, оцей спосіб, він зручний для чого? Для того, що якщо нам зручно робити заміну, да, ось у нас був многочлен х мінус 2 ми можемо позначити через y, да? Значить, тоді x у нас буде дорівнювати y плюс 2. Да? Тобто ми зробили, ось коли треба зробити заміну якусь, да? Наприклад, як замінити на y плюс 2, то ми маємо, якби ми що робили, ми брали би в наш член, підставляли би, да? І от розкривали би четвертий степінь, третій степінь, да? Підносили. Mm-hmm. Але це важко і складно у тому плані, що треба знати як мінімум коефіцієнти в біномі Ньютона, або їх пригадати. А ось такий алгоритм, він дозволяє це робити дуже легко і швидко. Наш цей приклад нам ще знадобиться сьогодні, і ми ним ще скористуємося. Ми на увазі розкладом многочлена по степенях. Ми подивимось, де це можна використати, ще сьогодні побачимо. Так, тут можна очищувати. Так. Так, і повертаємось до нашого прикладу. Ось він. Значить, тут розписано ось всі ці дії. Значить, ми, здається, все правильно зробили, ніде не помилились, все точно. Значить, ось це тут, наскільки я міг це все розписати, я розписував, щоб ви подивилися, як же ж воно виглядає. Тобто, в чому механізм. Тобто, дивіться, коли ми виконуємо перший рядок, то це ми просто наш многочлен f від x ділимо за стачею
на х мінус 2. Да? Значить, що це неповна частка і остача плюс 6. Тепер, що ми робимо? Ми оцю неповну частку ділимо на х в наступному рядку, ділимо на х мінус 2. І ось у нас виходить оця вже неповна частка і остача. Ну, я просто рекомендую всім на цьому прикладі, якщо хочете розібратися, скажімо, більше глибше не на рівні алгоритму, то от просто подивитися, подумати, як воно працює. І... Тобто, дивіться, другий рядок, от як працює другий рядок. Він працює таким чином. Ось у нас був перший рядок. F від x дорівнює x мінус 2, да? А тепер оце 3х кубі мінус 13х квадрат плюс 14х плюс 4. Ми його замінюємо на що? На х мінус 2 помножити на неповну частку 3х виходить в квадраті мінус 7х плюс 0. І ще плюс 4. І ще плюс 6. От якщо ми розкриємо оці дужки, ось ці дужки, то ми якраз отримаємо цей вираз, який у нас написаний ось тут. Mm-hmm. Потім ми будемо оцей многочлен, оцю неповну частку, от те, що я хвилястою лінією зараз пишу, будемо його ділити на х мінус 2, ну, тобто таку матрюшку. І врешті-решт це призведе до нашого ось цього вигляду, тобто за розклад, до розкладу по степенях. Зрозуміло. Так. Значить, наступна задача 15.3. Визначити кратність корення х нульове многочлена f від x. Значить, нагадую, що у нас це загальний випадок кратність корення. Тобто у нас виходить многочлен f від x має корінь х нульове кратності k. Якщо його можна подати у вигляді f помножити на, якщо він ділиться на двочлен x мінус x нульове степені k, а не ділиться на многочлен x мінус x нульове в степені k плюс 1. Тобто g від x нульове не дорівнює 0. Ну ось, приблизно це можна зобразити таким чином. Mm-hmm. Да, тобто нам потрібно, щоб він ділився на x мінус x нульове в степені k. І як ми це можемо зробити? Це можна зробити тепер легко і просто ось таким чином. Знову ж таки, пробуємо розкласти. Значить, якщо розклали квадратик, отримали 0, це що означає? Що f остача у нас тут вийшла 0. Тобто ми мали б написати ось тут після цього плюс 0. Да? Ось тут написати плюс 0. Але плюс 0 ми не пишемо, у нас виходить ось так. А це означає, що f від x вже точно x дорівнює 2 є коренем оцього многочлена. F від x. Ну, тому що воно ділиться на першу степень. Тобто коренем кратності 1. Щонайменше. Якби не ділилося, то у нас був би корінь кратності 0. Тобто якщо не є коренем у нашому звичайному сенсі, то це корінь кратності 0. Значить, ось воно ділиться. Да, значить, ми плюс 0 не пишемо. Тепер ми беремо оцей многочлен же х четвертому мінус 3х куб плюс х квадрат плюс 4. Ось його коефіцієнти. Да, і вже його ділимо на 2. І знову ж таки отримали 0. Значить, це так само, тільки оце ж х мінус 2, то з'являється 2. І так далі продовжимо ось до цього моменту. Правильно? Тобто воно і тут отримали третій 0, значить це корінь кратності 3. А от коли ділимо четвертий раз, то нуля в остачі ми не отримуємо. Тут 7. Значить він не є коренем кратності 4. Тобто f від x на x мінус 2 в четвертому степені не ділиться. Значить там просто... Ще раз, у нас х нульове корінь кратності k,
якщо f від x ділиться на x мінус x нульове в степені k, і f від x не ділиться на x мінус x нульове в степені k плюс 1. От. Значить, у нас, ну, по факту алгоритм простий. От скільки нулів ви тут отримали, така кратність кореня. Кратність є, так. При нулі, значить, кратність 3. Так, можна рухатись далі? Так, да. Значить, 15.4. Розкласти на незвідні множники над полями R та C многочлени. Ну, незвідні множники – це множники, які не розкладаються на інші множники над заданим полем. На нетривіальні множники, тобто на множники, степінь яких менша за степінь цього многочлена. Аж і тут слід пригадати, що над полем комплексних чисел у нас незвідними є лише многочлени першого степеня. Тому що у нас виконується основна теорема алгебри, а саме, що для будь-якого многочлена над полем комплексних чисел його можна розкласти на лінійні множники. Або він завжди має хоча б один комплексний корінь. Має хоча б один комплексний корінь. А над полем дійсних чисел у нас незвідними є многочлени першого степеня та другого. Другого степеня – це ті многочлени, в яких дискримінант менший за 0. Тобто ми знаємо, що тоді воно дійсних коренів не має, але будуть квадратні многочлени мати комплексні корені. І от нам треба розкласти на незвідні множники над полями R та C ось ці два чудових многочлени, які відрізняються. Тут стоїть мінус, а тут стоїть плюс. Ну і тепер дивимось перший многочлен f від x, значить х в четвертому мінус 4. Перший спосіб, який ми можемо тут зробити, це скористатися, подивитися, що це у нас різниця квадратів. А щось ми розклали, різниця квадратів, да? Тепер далі. Що ми можемо побачити? Що перший множник x квадрат мінус 2, це по суті також можна розкласти як різницю квадратів над полем дійсних чисел. А х квадрат плюс 2 над полем дійсних чисел не розкладається. Ну, можна порахувати, що дискримінант тут буде менше за 0. Да? Так. Значить, і тут виходить просто ось такий вигляд над полем дійсних чисел. А над полем комплексних чисел ми знаємо, що незвідними є многочлени лише першого степеня, значить, наше х плюс 2 ще має розкладатися над полем комплексних чисел. Яким чином? Ось, знову ж таки, ми дивимося як на різницю квадратів, у тому сенсі, що x квадрат плюс 2 ми можемо подати у вигляді x квадрат мінус корінь із 2 і у квадраті. Да? Угу. Тому що якщо ми піднесемо до квадрату, отримаємо двійку, і в квадраті дасть мінус одиницю, і ще з цим мінусом ми отримаємо плюс. Отже, цим ми користуємося і розклали в добуток многочленів першого степеня над полем комплексних чисел. Так, якщо є питання з цього приводу, то задавайте. Якщо нема, то... Нормально. Так, а другий спосіб? Через... І другий спосіб, конкретно, він спрацьовує тут для цього многочлена. Значить, ми хочемо знайти... Знову ж таки, над полем, тут треба пам'ятати, що над полем комплексних чисел у нас всі многочлени мають, тобто розкладаються на лінійні множники. Да? Значить, там треба знайти усі корені. Значить, ми просто прирівнюємо до нуля х в четвертому мінус 4 прирівняли до нуля. Значить, отримали х в четвертому дорівнює 4. Значить, по суті, нам треба знайти всі корені, тобто нам треба знайти всі корені четвертого степеня з числа 4 плюс 0 і. Наше число 4 плюс 0 і, ну от наше 4, ось це, має ось таку тригонометричну форму. Оце ми його записали в тригонометричній формі, оскільки ми добуваємо корінь четвертого степеня, так?
І за формулами коренів 4 степеня, те, що ми робили на минулому практичному занятті, ми маємо ось усі корені xk, тдк пробігає значення від 0 до 3. Так. І знову ж таки, тут ми що робимо? Так само підставляємо конкретні значення k від 0 до 3, отримуємо табличні значення синуса і косинуса, і врешті-решт маємо оці числа. Оце ми маємо розклад над на щось тут у нас є. Ну, ось ми отримаємо завдяки цьому, ми отримаємо цей розклад над полем комплексних чисел. Ось. А тепер, маючи розклад над полем комплексних чисел, ми можемо легко знайти розклад над полем дійсних чисел. Чому? Тому що у нас є властивість, якщо многочлен над полем дійсних чисел має комплексний корінь, то і комплексно спряжений до нього також буде коренем цього многочлена. Да? Значить, ось тут у нас многочлен над полем дійсних чисел, це перший множник. Другий множник – це многочлен над полем дійсних чисел. А ці два комплексні над полем комплексних чисел, їх треба примножити, і ми отримаємо тоді ось цей вигляд. Тобто х квадрат плюс 2. Тобто ми отримаємо ту ж саму відповідь. Так. Так. Значить, ось у нас оце, про це йдеться мова тут. В цьому моменті. Так, і тепер переходимо до прикладу номер Б, де у нас знак мінус змінився на знак плюс. Ну і перший спосіб, він тут, наш цей факт відомий як теорема Софії Жермен, як многочлен х четвертому плюс 4 розкласти на множники. Просто розкласти на множники, це ми додаємо, віднімаємо 4х квадрат. Тоді перші три доданки у нас перетворюються на повний квадрат, а другий доданок також є повним квадратом. І тоді ми розкладаємо різницю двох квадратів і отримуємо два многочлена степеня 2. А вже з ними працюємо як з многочленами над полем дійсних чисел. Ну, вочевидь, що і перший многочлен, і другий многочлен, вони не будуть незвідними над полем дійсних чисел, тому що їх дискримінант менший за 0. І для того, щоб знайти над полем комплексних чисел, я знову ж таки ці многочлени, кожен з них подав, виділив повні квадрати, ось, щоб подав у вигляді суми двох квадратів, ось тут і тут. Перше, друге. І тоді тут, знову ж таки, легко і просто, ми можемо оцю одиницю, вона подається у вигляді як мінус і у квадраті, ось ця плюс один, це подається мінус і у квадраті. І тоді маємо різницю квадратів. І так само оця плюс одиниця подається як мінус і у квадраті. Тоді ми маємо різницю квадратів і отримаємо ось цей розклад. Так, полом. Ну і другий спосіб через корені четвертого степеня, він такий же самий, як і в попередньому прикладі. Значить, ми число мінус 4 подаємо в тригонометричній формі, добуваємо корені четвертого степеня з нього. Так. Значить, тут корінь четвертого степеня з 4, це буде корінь із 2. І це все табличні значення, підставляємо, отримуємо ті ж самі корені, тобто все отримуємо те ж саме, що і в першому способі. Угу. І так само, єдине, що це ми отримали розклад над полем комплексних чисел, а над полем дійсних чисел, його треба сформувати, сформулювати. Да? Аж ми маємо що зробити? Оце перший множник, х мінус 1 мінус і, перемножити з останнім, х мінус 1 плюс і, тому що лише в цьому випадку вони будуть комплексно спряженими, маючи ці відрізняти, ці уявні частини знаком. А відповідно другий множник з третім. І тоді ми отримаємо оці два многочлени. Так. Так, є питання з цього приводу? Ні, нема. Немає. Рухаємось далі.
15.5. Побудувати многочлени найменшого степеня А з комплексними, Б з дійсними коефіцієнтами, який має подвійний корінь І та простий корінь мінус 1 мінус І. Значить, ну от для випадок А над полем комплексних чисел він певним чином простіший. Значить, ми просто беремо Z мінус І у квадраті. Значить, що цей квадрат, це означає, що це буде подвійний корінь, да? Або корінь кратності 2. А оцей множник, це буде множник Z плюс 1 плюс І, який буде відповідати оцьому коренню, простому. Простому, тобто, значить, кратності 1. Так. І це над полем комплексних чисел. А над полем дійсних чисел, знову ж таки, за теоремою, у нас, крім, якщо ми розкриємо тут дужки, то, вочевидь, у нас коефіцієнти будуть комплексними. А вони мають бути дійсними. І знову ж таки, скористаємося тим фактом, що якщо множник над полем дійсних чисел має комплексний корінь, то і комплексно спряжений також буде його коренем. Значить, якщо ми маємо корінь І, то і корінь мінус І також буде кратності 2. Значить, ми маємо ще домножити ось на цей другий дужку, і тут домножити на ось на четверту дужку. Це будуть тоді множчлени найменшого степеня, які будуть задовольняти ось ці умови для поля дійсних чисел. Так, якщо є питання, то задавайте, якщо нема, то продовжимо далі. Так, продовжуємо. Так, задача 15.6. Моя найулюбленіша задача, оскільки вона дозволяє шукати корені многочленів, раціональні корені многочленів. І вона такий собі молоток, який дозволяє розбити ну, майже будь-які рівняння з цілими коефіцієнтами, якщо, звісно, це можна зробити. І так, знайти всі корені многочлена. І спочатку починаємо шукати множину А всіх раціональних корінів многочлена f від x. Тут нам стає у нагоді ось ця теорема про раціональні корені многочлена. І вона звучить таким чином. Там три пункти. Якщо p на q, ось наш дріб p на q, є коренем многочлена f від x, причому p на q є нескоротним дробом, тобто p, яку взаємно прості, то тоді чисельник p є дільником вільного члена многочлена 12, знаменник q є дільником старшого члена 6, це другий пункт. Перший пункт, значить, p є дільником 12, другий пункт q є дільником 6, і третій пункт, що для будь-якого k цілого, оцей дріб має бути також цілим числом, якщо p на q є коренем оцього многочлена. Ось така теорема. Це умови такі, так. Да. І тепер, як ми це використовуємо? Ну, спочатку ми, використовуючи перші два пункти, значить, запишемо усі дільники вільного члена. Значить, оскільки у нас дріб p на q, p може бути будь-яким цілим числом, а q береться натурально. Значить, усі дільники числа 12 вільного члена ми беремо знаками плюс-мінус. Значить, плюс-мінус 1, плюс-мінус 2, плюс-мінус 3, плюс-мінус 4, плюс-мінус 6, плюс-мінус 12. Для дільників старшого коефіцієнта 6 ми беремо лише натуральні дільники. 1, 2, 3, 6. Немає сенсу брати плюс-мінус, тому що вони будуть перекриватися оцими плюс-мінус. Тепер ми складаємо усі можливі дроби, де чисельник є оці числа, а знаменник є оці числа. Є питання, Оксана Володимирівна? Ні, все нормально. Ну, от тепер дивіться, все починається так, я тут зараз включу коментар. Значить, все починається з одиниці, да? Значить, коли знаменник одиниці, то це просто ми переписуємо ці числа, їх переписуємо. Єдине, що я їх виписав вже по окремості, але без знаменника одиниця.
Бо ми будемо викреслювати, так. Да. Ми їх будемо викреслювати, щоб зручно було їх викреслювати. Тепер далі. Із знаменником двійка. Із знаменником двійка. Наше дивимося, плюс-мінус одна друга. Ось вона йде плюс-мінус одна друга. Да? Тепер далі йде плюс-мінус дві других. Ми не пишемо, тому що це є плюс-мінус одиниця, які вже написані. Плюс-мінус три других. Ось де наступна партія. Да? Плюс-мінус три других. Плюс-мінус 4 других, 6 других і 12 других ми вже не пишемо, тому що це всі цілі числа, які у нас вже вийшли до цього. Так. Тому ми їх не пишемо. Тому для двійки ми маємо ось лише 4 друга. Значить, наступне де у нас трійка, значить, плюс-мінус 1 третя, плюс-мінус 1 третя, да? Плюс-мінус 2 третіх. Далі що йде? Плюс-мінус 3 третіх немає, не пишемо, тому що це наша плюс-мінус одиниця. Плюс-мінус 4 третіх, наш нескоротний дріб. Да? 6 і 12 третіх у нас немає, тому що це буде 2 і 4, які вже у нас написані раніше. Ну і врешті-решт, коли беремо цю 6, то у нас виходить нескоротний лише перший. Оце плюс-мінус одиниці нам дасть плюс-мінус одну шосту. Тому що всі решта будуть скоротними, і вони вже написані раніше. Так. Тепер далі. Починаємо шукати корені за підряд. Тобто у нас вийшло зараз. Тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 помножити на 2 – це 12. І тут... 4, 24 варіанти, да? Ну, тут насправді 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. А, я щось неправильно порахував. Ну, коротше, їх 24 у нас вийшло претенденти. Ось, наша множина А є підмноженою, множина раціональних коренів, цю множину не підмноженою, оцієї множини, що складається з 24 елементів. Тобто у нас є 24 претенденти на те, щоб бути раціональним коренем нашого многочлена. І, ну, насправді, ми мали б от одразу брати всі 24 і перевіряти. Дякувати Богу, і от у нас є схема Горнера, і ми можемо скористатися цією схемою Горнера. Ну, от почнемо з одиниці. Беремо одиницю, 6 знесли. Значить, я ось у цьому випадку підкреслюю, що означає, що ми дивимося на оцей рядок коефіцієнтів, який у нас є зверху. Ми просто шукаємо, який з елементів будуть коренями. Значить, 6 знесли, 1 на 6 – це 6, плюс 19 – 25. 1 на 25 – 25, мінус 7 – 18. 1 на 18 – 18, мінус 26 – це буде мінус 8. 1 на мінус 8 – мінус 8, плюс 12 – це 4. Значить, ми отримали, що f від одиниці, ось це у нас 4, да, в остатчі отрималось. Якби у нас було 0, то ми б сказали би, о, нам пощастило, ми знайшли, що одиниця є коренем цього многочлена. Але нам одиниця не є коренем, f від одиниці дорівнює 4. Так само, значить, одиницю ось тут викреслюємо. Одиниця вже точно не є коренем. Перевіряємо мінус одиницю. Наші так само 6 знесли, оце 6. Оце 6 знесли. Ми на цій, на верхній рядок дивимось, так? Значить, 6 знесли, мінус 1 на 6, мінус 6 плюс 19, це буде 13. Мінус 1 на 13, мінус 13, мінус 7, мінус 20. Мінус 1 на мінус 20, 20. І мінус 26, це буде мінус 6. Мінус 1 на мінус 6, це 6 плюс 12, це буде 18. Аж 18 відмінно від нуля, отже, мінус одиниця не є коренем, ми його також викреслюємо. І ми маємо ще так проробити 22 рази. Але от особисто я, де математики взагалі люди ліниві, і нащо робити ще 22 рази,
якщо можна скористатися пунктом 3 цієї теореми, а саме про те, що ось, якщо p на q є коренем, то ось таке число f від k поділити на q має бути цілим. І от які k ми беремо? А k ми беремо ось ці k, які у нас є, одиниця і мінус одиниця. Оці 1 і мінус 1, вони перетворилися на наші k. І ми маємо таким чином два фільтри, через які будемо фільтрувати оці решта корені, які залишились. Наше дивимося, якщо k дорівнює одиниці, то підставляємо, у нас має бути p мінус k має p мінус q, да? Так. От, тобто число 4 поділити на p мінус q має бути цілим. І f від мінус 1 дорівнює 18. Да? Значить, замість k сюди підставляємо мінус 1, маємо p плюс q. Тобто 18 на p плюс q має бути цілим числом. Ось маємо два фільтри. А тепер починаємо пропускати кожен наступний корінь через ці два фільтри. Починаємо з двійки. Що таке двійка? Двійка – це дві перших. Тобто p дорівнює 2, q дорівнює 1. Підставляємо 4 поділити на 2 мінус 1, це буде скільки? 1, 4 поділити на 1, це буде 4, число правильно, значить, двійка є, продовжує бути претендентом. Я її в квадратику введу. Двійка продовжує бути претендентом. Ні, вибачте, я поспішив. Це двійка пройшла перший фільтр. А другий ще. Так, да, ще ж другий фільтр. 2 плюс 1 – це 3, 18 на 3 – 6. Значить, є цілим числом. Тобто двійка проходить і перший фільтр, і другий. Значить, все в порядку. Повертаю назад. Тепер далі. Мінус 2. Мінус 2 – це мінус 2 перших. Мінус 2 та ще мінус 1 – це мінус 3. 4 на мінус 3 не є цілим числом. Значить, мінус 2 викреслюю. Не підпишу. Все, вона не проходить перший фільтр. Другий можна навіть не перевіряти. 3 перших, 3 мінус 1. Перший фільтр проходить, тому що 4 ділиться на 2. А другий так. Фільтр 3 плюс 1 – це 4. 18 на 4 не ділиться. Не ділиться, значить другий фільтр не проходить. Викреслюємо. Мінус 3. Мінус 3 – і мінус 1, значить мінус 4. Перший фільтр проходить, мінус 3, правильно? Другий фільтр, мінус 3 плюс 1, мінус 2, і другий фільтр також проходить. Залишається серед претендентів. Четвірка. Тепер для четвірки і всіх решта воно не проходить, тому що у нас буде четвірка плюс мінус, дивіться, четвірка або тут, або мінус четвірка, вам або тут дасть десь п'ятірку. А ні четвірка, ні 18 на 5 не діляться. Тому ми сміливо вислимо і це, і це. Шістка дасть вам знову ж таки десь п'ятірку. Ні 4, ні 18 на 5 не діляться, викреслюємо. Ну а 12 взагалі дасть чи 11, чи 13, і знову ж таки 4 на них не діляться. Мінус 12 теж. Ну так. Да. Тобто ці числа сміливо далі викреслюємо. Тепер йдемо далі. Одна друга. Одна друга, перший фільтр проходить. 1 мінус 2 мінус 1, 4 на мінус 1 проскочило. І другий фільтр проходить. 1 плюс 2, 3, 18 поділити на 3. Ціле число. Значить, обводимо у квадратик. Вона продовжує бути претендентом. Тобто це не означає, що це є коренями, це просто продовжує бути претендентом. Ми просто для цих чисел, які ми викреслили, ми не використовували схему Горнера. Ми просто не робили зайвих обчислень зі схемою Горнера. Тепер мінус 1 друга не проходить перший фільтр, мінус 1, мінус 3. Тепер 3 других не проходить другий фільтр, тому що там буде 5, 18 на 5. Не ділиться. Мінус 3 других не буде проходити перший фільтр, тому що буде п'ятірка. Правильно? Угу. Одна третя не буде проходити другий фільтр, тому що 18 на 4 не ділиться.
Тепер мінус 1 третя. Дивимось, перший фільтр проходить. І другий фільтр також проходить. Тепер 2 третіх плюс-мінус, там ми десь будемо мати п'ятірку, тому викреслюємо. 4 третіх і 1 шоста з знаками плюс-мінус також сміливо викреслюємо, тому що десь там буде сімка. А 7 у нас 4, ні 18 на 7 не ділиться. Отже, дивіться, серед тих 22 претендентів, які їх залишились, у нас 18 точно нам не підійшло. Тобто нема чого було їх і перевіряти за схемою Горнера. А отже, залишилось 4, 2, мінус 3, 1, 2, мінус 1, 3. Наші самі реальні претенденти на те, щоб бути коренями цього многочлена. Це зрозуміло? Так, так. Так, я тут очищу, перехожу на наступну сторінку. Так. Да. Значить, ось це ми показали, ось наші числа, ті, які залишились, 2, мінус 3, 1, 2, мінус 1, 3. Значить, оце у мене розподіл, які числа не пройшли, оце числа, які не пройшли фільтр. Оце не пройшли перший фільтр, оце числа, які не пройшли другий фільтр. Відповідно до того, як вони ось тут написані. Так, і тепер... Це вже не обов'язково виписувати, це вже зрозуміло, так? Ні-ні-ні, да, це я просто пояснення для того, хто буде розбиратися самостійно, що, що це за числа. Це числа, тобто от видно, що, наприклад, число мінус 1, 2 не проходить, оскільки вона стоїть в першому рядку, то вона не проходить перший фільтр. Так. Її немає в другому рядку, значить вона другий фільтр проходить. Ну, це вже зайва інформація. Ні, насправді. Ну, вона то зайва, але чис не проходить ні перший фільтр, ні другий фільтр. Ну, от просто, щоб хто буде розбиратися, щоб розуміло. Так, і тепер. Наше, дивіться, я, ну, коли ми це робимо зазвичай на дошці, то в аудиторії, то у мене є оця схемка Горнера, яка залишається перші три рядки. От я її, так би мовити, і продовжую. Тобто я не беру нову схему Горнера, я цю ж стару схему Горнера і продовжу. У мене є претенденти 2, мінус 3, 1, 2 і мінус 1, 3. Ну от я починаю з двійки. Тепер пробую двійку. Значить, 6 знесли і отримав остачу 180. Значить, f від 2 дорівнює 180, не дорівнює 0. І отже, це також двійку можна викреслити. Двійка не є коренем. Ну, тут ще такий момент. Коли ми написали f від 2 180, то ми могли би скористатися, побудувати ще третій фільтр. Який третій фільтр? Давайте його побудуємо. Значить, 180 поділити на p мінус 2q. І оце число має бути цілим. Двійка не є коренем, так? Тепер дивіться, мінус 3, це мінус 3 перших. Мінус 3 і мінус 2, це мінус 5, 180 на мінус 5 ділиться. Значить, мінус 3 проходить. 1 друга, 1 мінус 2 на 2, це буде мінус 3. 180 на 1 другу ділиться, проходить. А от мінус 1 третя, значить, це виходить скільки? Мінус 1 і мінус 2 на 3, це мінус 7. 180 поділити на мінус 7 – це не буде цілим числом. Тобто, от, наприклад, використовуючи фільтр з двійкою, от наступне число, да, ми могли б відсіяти ще мінус 1 третю. Mm-hmm. Я цього не роблю тут для того, щоб, скажімо так, зайвих… Тобто ми їх тепер решта відсіємо просто через схему Горнера. Наша двійка відсіялась, викреслюю. Тепер далі, що у нас залишається? Мінус 3 і 1 друга. Мінус 3 є коренем. На щось я розклав. Тепер питання таке. Знаючи про кратні корені, чи буде мінус 3 коренем многочлена ФІТ з кратності 2?
Як нам про це дізнатися? Ну, насправді, відповідь – ні. Тому що якби мінус 3 був коренем многочлена f(x) кратності 2, то він був би коренем оцього многочлена. А значить, це він був би дільником числа 4. Мінус 3 перших, мінус 3 було б дільником числа 4. Але мінус 4 на 4 на мінус 3 не ділиться. Отже, перевіряти ще раз, чи ділиться многочлен на мінус 3, немає ніякої потреби. Тому що ми довели, що це буде корінь кратності 1. Тобто, що воно не ділиться. Хоча насправді ми мали б перевіряти ще раз і ще раз, доки не переконалися б, що так воно і є. Значить, тому значить, мінус 3 ми обводимо в квадратик. Це наш корінь. Тепер далі. І тепер оцей многочлен, що залишилось, ділимо, продовжимо на наступний претендент, який 1 друга. 1 друга також є коренем. Значить, 1 друга також обводимо квадратик. І ось у нас розклад виходить. Тільки я єдине, що зробив, двійку ще звідси забрав. Для чого? Для того, щоб, знову ж таки, треба подивитися, чи буде 1 друга коренем кратності 2. Тобто, чи ділиться наш многочлен 6 плюс 6х квадрат плюс 4х мінус 8, чи ділиться він на, чи є 1 друга його коренем ще. Але, оскільки так можна побачити, що за схему начебто воно є, то я двійку забираю, і щоб тут у нас не було, щоб коефіцієнти були взаємно прості. А тепер бачимо, що 1 друга не є коренем, тому що 3 на 2 не ділиться. 1 є дільником 4, а 3 має бути дільником, а 2 має бути дільником 3. Але 3 на 2 не ділиться. Немає такого, да. Не треба. І тепер у нас залишився ще один претендент, мінус 1 третя. Тепер... Ну, він же не пройшов додатковий фільтр. Так, да, він не пройшов додатковий фільтр, або якщо його застосувати безпосередньо сюди, то бачимо, що також ось тут у нас нуля не вийшло. Значить, викреслюємо і його. А тепер дивіться, значить, що ми отримали? Ми отримали 2 корені раціональних, так? Мінус 3 і 1 друга. І крім цього, ми ще отримали многочлен. Оце 3х квадрат плюс 2х мінус 4, який є додатковим множником. Да, ось він. І вже його корені ми і знайдемо за ну, звичайною, ну, як корені квадратного рівняння. Так. Отже, ми знайшли всі корені цього многочлена. От використовуючи. Ну, скажімо так, як варіант спробувати розв'язати цей многочлен без цієї, розв'язати це рівняння без цієї інформації, без цієї теореми, ну, я, наприклад, не знаю, як це зробити. Ну, це, мабуть, треба якось дуже сильно старатися або якісь штучні методи. Наша, якщо у нас є така чудова схема. Да. Так, якщо питань нема, можна рухатись далі? Немає, немає. Наступна задача – довести незвітність над полем Q многочленів ось таких многочленів. Значить, тут у нас нам у нагоді стане критерій незвітності Ейзенштейна. Значить, ну, про поле раціональних чисел що слід сказати, що многочлени над незвідними над полем раціональних чисел можуть бути многочлени будь-якого степеня. І ще такий момент. Значить, якщо вони не звідні над полем раціональних чисел, то вони будуть також не звідні над кільцем цілих чисел. І сам критерій незвідності Ейзенштейна тут в додаткових вправах із знаком плюс я зараз просто покажу, щоб ми побачили. Ось. Просто, щоб далеко не гортати, ось у нас приклад з плюсиком 15,4, ознака незвідності Ейзенштейна.
Значить, многочлен з цілими коефіцієнтами буде незвідний над полем раціональних чисел, якщо існує таке просте число P, що старший коефіцієнт на P ділиться, вибачте, на P не ділиться, старший коефіцієнт на P не ділиться, всі решта коефіцієнти цей і так далі на P діляться, а вільний член не ділиться на P квадрат. Ось таке твердження. Цікаве. Оце ознака незвідності Ейзенштейна. Ну, зокрема, якщо многочлен буде незвідний над полем раціональних чисел, це означає, що цей многочлен не буде мати раціональних коренів. Тобто це означає, що ми не зможемо скористатися цією теоремою. До речі, ось вона в прикладі 15.3, ця теорема, якою ми щойно користувалися. Ось вона. З трьох пунктів. Так, і продовжуємо рухатись. Значить, ну, тут у нас є два многочлени, тут, в принципі, все легко і просто. Перший многочлен – це безпосереднє застосування критерія незвідності Ейзенштейна. Ось наш многочлен. Вочевидь, тут треба брати P, яке дорівнює 2. Тоді старший коефіцієнт 5 на 2 не ділиться, ось, тобто 2 не є дільником 5. Всі решта коефіцієнти мінус 8, плюс 12, мінус 6 і 42 на 2 діляться, тобто 2 є дільником цих чисел. А вільний член на 2 в квадраті 42 на 4 не ділиться. Отже, за критерієм незвідності Ейзенштейна, многочлен FX є незвідним над полем раціональних чисел. І тому, значить, для знаходження коренів цього многочлена, наприклад, ну, раціональних коренів в нього не буде 100%, можливо, будуть дійсні корені. А дійсні, ну, коротше, раціональних коренів тут точно не буде. Тобто, от попередній приклад ми можемо не застосовувати. Так, якщо є питання по прикладу А, задавайте. Якщо питань нема, то рухаємось далі. Рухаємося далі. Приклад Б. Значить, ось такий многочлен. Довести його незвідність. Ну і тут перше, що критерій незвідності Ейзенштейна тут застосувати не можна. Чому? Тому що всі коефіцієнти рівні одиниці, а у нас просте число. Найменше просте число починається з двійки, да? І очевидь, умови критерія незвідності ніколи виконуватись тут не будуть. Але тут ми можемо піти на хитрість. А хитрість полягає ось у чому. Що ми можемо, многочлен F від X буде незвідний над Q, тоді лише тоді, коли незвідним буде многочлен F1 від Y. Де f1 від y – це наш многочлен f від x, з заміною y – це x мінус якесь c. Тобто f1 від y є розкладом многочлена f від x по степенях x мінус c. Ось ми добралися до того прикладу, навіщо нам потрібно вміти розкладати многочлен за степенями. Ну і ось пояснення, чому оце справедливо, оця рівносильність. Значить, якщо многочлен f від x звідний, тобто він розкладається на множники двох многочленів, то f1 від y буде тоді дорівнювати чому? X замінюємо на y плюс c. То f1 від y буде звідний. Якщо f1 від y звідний, то і f від x буде звідний. Підставили і отримали. Тобто вони одночасно, якщо перший звідний, то і другий звідний. Якщо другий звідний, то і перший звідний. А це означає, що і незвідність так само. Тому що многочлен може бути або звідним, або незвідним над деяким полем. І тепер розкладаємо многочлен f від x по степенях x мінус 1. Значить, цю задачу ми робили. Значить, знесли. Ось отримали розклад. Тобто наш многочлен f від x, це передорівнює f1 від y,
і дорівнює ось такому множчлену. А тут же легко і просто знайти просте число. Просте число, очевидно, дорівнює 5. Старший коефіцієнт на 5 не діляться, всі решта коефіцієнти діляться на 5, а вільний член не ділиться на 25. Значить, за критерієм незвідності Ейзенштейна, множчлен F 1 від Y, а отже і множчлен F від X буде незвідний над полем раціональних чисел. Так, які є питання з цього приводу? Ні, немає. Немає. Так, ну і остання задача, значить, вона у нас про найбільший спільний дільник многочленів двома способами і про його лінійне зображення. Ну, перший спосіб – це алгоритм Евкліда. Це ми робили все те ж саме ділення в стовпчик, так як ми робили з числами, так само ми робимо і з многочленом. Це залишається на самостійне опрацювання. В будь-якому випадку, тобто просто ділите в стовпчик і дивитесь, як працює. Так як робили з числами, це, ну, якщо хочете, я можу зараз просто нагадати, де його шукати. Алгоритм Евкліда, ділення в стовпчик. Це у нас практичне заняття номер 10, основні алгебраїчні структури. І це у нас іде задача, перша задача, 10.1а. Ось вони йдуть. Ділення в стовпчик, тільки ви ділите не числа, а многочлени. Записуєте остачі і складаєте матрьошку знизу вгору. Угу. Я сподіваюся, тут ніяких питань нема, тому що ну, розписувати типографічно, ну і насправді воно дуже певним чином складно виходить з коефіцієнтами, і тому я показую по факту тільки другий спосіб. Другий спосіб ґрунтується на чому? На розкладі многочленів на множники. Ну, наприклад, на незвідні множники це многочлен у нас над полем, вони з цілими коефіцієнтами, значить їх можна розглядати як многочлени над полем раціональних чисел, наприклад. І тоді f від x розкладається, ну, це майже очевидно, що тут буде ось такий розклад. А G від X, знову ж таки, тут також майже очевидно, що буде ось такий розклад. А оскільки квадрат мінус 1 різниця квадратів, то ми його розкладаємо ось таким чином. І звідси бачимо, що спільним, значить, вони будуть незвідними, наприклад, над полем раціональних чисел або над полем дійсних чисел, це незвідний. Да, це многочлен першого степеня. І тут усюди многочлени першого степеня, тримножники. Значить, у нас спільний незвідний множник – це x мінус 1. Найбільший спільний дільник чисел многочленів f і g – це буде x мінус 1. І тепер нам залишилось ще знайти лінійне зображення цього найбільшого спільного дільника. Значить, скористаємось теоремою, що якщо ось у нас є лінійне зображення найбільшого спільного дільника, то степінь многочлена U не перевищує степінь многочлена G поділити на найбільший спільний дільник. А степінь V не перевищує степінь многочлена F поділену на найбільший спільний дільник. Ну, або іншими словами, для знаходження U і V ми можемо скористатися ось цим. Да? Тобто поділимо оцю рівність на найбільший спільний дільник. Значить, тоді оці многочлени F на GCD і G на GCD, вони будуть взаємно простими, і тобто тут буде якийсь одиниця, або ми пишемо елемент з поля P. І тепер, оскільки у нас многочлен F, многочлен третього степеня, а найбільший спільний дільник многочлен першого степеня, то ми бачимо, що V є многочленом першого степеня. Так само і про U. Він буде многочленом першого степеня, оскільки G третього при діленні на перший ми маємо степінь 2. А у нас сказано, що строго менше, значить
Це буде многочлен першого степеня. А далі ми використовуємо метод невизначених коефіцієнтів. Значить, розкриваємо дужки зліва і записуємо многочлен. І тепер два многочлени, отой, який стоїть зліва, і отой тепер, який стоїть справа, вони будуть рівними. А справа стоїть многочлен нульового степеня. І тепер складаємо систему. Значить, яка система? Коефіцієнт А плюс П має дорівнювати нулю, тому що тут X куба немає. B плюс 3P плюс Q також має дорівнювати нулю, тому що тут немає X квадрат. A плюс 2P плюс 3Q також має дорівнювати нулю, тому що тут немає X. І лише B плюс 2Q буде дорівнювати A. І це все записано ось у вигляді розширеної матриці. Ну, я тут написав, які змінні відповідають яким коефіцієнтам. Да, перше рівняння A плюс P дорівнює нулю. Ось A одиниця, P одиниця. Цих B, яку нема, значить дорівнює нулю. Друге рівняння, оцей коефіцієнт дорівнює нулю. Значить, А немає 0, Б – одиниця, коефіцієнт біля П – 3, коефіцієнт біля Q – одиниця, дорівнює нулю. Так, питання з цього приводу є? Ні, нема. Тут все зрозуміло. Значить, далі ми що робимо? Ми розв'язуємо систему лінійних рівнянь, ви можете прослідкувати. Я вже елементарні перетворення не буду пояснювати, я сподіваюся, це легка вправа. Тут єдиний момент який. Ми взяли А, ось тут. От. Я спеціально не писав одиницю, а взяв А. Для чого? Для того, що у нас ось трапилась така ситуація, що тут стоїть мінус 10, а тут стоїть якийсь коефіцієнт. І якщо ми не хочемо працювати з дробами, а я вже казав, що я людина лінива і з дробами працювати не люблю, то для того, щоб не працювати з дробами і тут отримати одиницю, мені треба покласти А дорівнює 10. Тобто, по факту, це той момент, коли ми визначили, яке краще значення А взяти для того, щоб у нас не було дробів. Mm-hmm. І тепер ми отримали ось ці співвідношення. Ось наше А, Б, П і Q. Значить, наше У від Х, В від Х ми отримали. І єдине, що наше А дорівнює, виходить, чому 10. От. Угу. Тобто, ну, насправді воно виглядає, давайте, можливо, треба було написати цього, ну, воно виглядає таким чином. Значить, наше, тобто, f від x, f від x помножити на що? На 3x плюс 8 плюс g від x помножити на мінус 3x плюс 1 дорівнює 10 на x, там здається було мінус 1 спільний множник, так? Так, так. На x мінус 1. Тобто це ми знайшли лінійне зображення найбільшого спільного дільника. Наші ці задачі про лінійне зображення, як я вже казав раніше, вони мають ну, велике значення для криптографії, тобто вони в прикладній математиці застосовуються. Ну, ми в нашому курсі просто готуємо підґрунтя, і коли будете вивчати ці дисципліни, то ви ну, просто ще раз вам нагадають ці алгоритми, але для вас вони вже не будуть такими новими сприйматися якось, вони будуть, сподіваюся, легше. Так, ну що, я можу очищувати? Так. Значить, на цьому ми з Оксаною Валентинівною всі практичні заняття першого семестру записали. Працюємо, навчаємось. Все буде Україна. Все буде Україна, так. Да. Дякую. Дякую вам. Тоді до побачення, до зустрічі в наступному. До побачення. До побачення на екзамені. Да. Зустрінемось на екзамені.